час цієї подорожі жодного разу не сідали в ліжку. Крім того, ми хоч думали, що таке доведеться, але ми жодного разу її не просили про їжу. Тобто жодного разу, жодного дня ми не просили нікого, там, дайте нам їсти, бо ми подорожуємо без грошей. І кожного разу їжа приходить до нас, тому що люди гостинні, тому що люди нас прогощають. І це абсолютно... Мені було цікаво, насправді, трошки так страшнувато перед початком подорожі, бо типу, складна економічна ситуація. Люди жаліються там все гірше і гірше. І я думав, як же ж це буде в нашій подорожі. Бо ми повністю залежимо від того, як люди нас сприймають. Тобто, якщо нас погано сприймають, ми не маємо де ночувати. Якщо нас погано сприймають, ми не маємо що їсти. І вийшло так, що дуже-дуже круто. Тобто, ми жодного дня не голодували. І вага в нас трошки втратилася, але це, мабуть, через фізичне навантаження, а не через недоїдання. Інколи буває навпаки, що нас прямо зі всіх сторін обкладають смачною їжею, і ми не встигаємо все з'їсти. То найгостинніше, от прямо по такому критерію не можу виділити нікого. Єдине, що можу сказати, що негостинних місць і людей ми не зустрічали. Тобто в кожному населеному пункті, де ми зупинялись, ночували, знаходились люди, яким було цікаво, приємно нас зустріти, нагодувати. Ось так.